Додому. Липкі і німі, у подертих на стегнах панчохах, ховати у ґрунт гіацинтів вузли кондомів і нищити плями на его в самотніх блогах. Але ти сьогодні ще мій концентрат повітря, не пійманий, не розсекречений сонця оком, скидай якнайдалі із мене, із себе пір'я, мережева і котону, мов ненароком, і мов незумисне зі столу злітає посуд. І, мов випадково, під шкірою в нас магніти притягуються вологим гарячим полюсом, примушуючи тремтіти, і знов тремтіти, і зранку таке далеке розмите потім, що встигнемо ще померти і розпочатись. Сьогодні у плямах сперми і краплях поту залиш на мені незмивні свої печаті. Хлопчисько зі зблідлим тату Second Chance вимолює шанси на другий дубль, на фору у часі, на пільгове любий, в яке ще не в'їхав сенс. Він просить з нуля, він благає пробачень, цілує в коліна, тримає міцно за руки і щось там іще кармічне. І вірить у те, що говорить наче. Хлопчисько пропаще, все значно важче. На завтра він буде, ти ж тямиш, молити про третій, ховати погляд, плече у плече, та ніяк не поряд. А ти за рецептом, рядками, шрифтами, у спитому, спеченому серед місті сновидою соціофобом стлієш від сову, точніше від нефропатії, ти ж дівчинко легкозаймиста. Не вір йому, чуєш, бійся, ці дублі про самовбивство, мій хлопче. Годі їй снитись, без шансів, і це особисте. На шиї. За фальшивим контральтом прокльонів, колись пекучих, за кіношно-їдким збиранням валіз наживо, я готовий хоч зараз дурниці якусь утнути, увійти усім тілом в режим показна байдужість і тремтіти щасливий у хвилях твоєї смути. Закатай ми істерику, дівчинко, і щоб дуже... Ванільно. Це, сука, достатньо ванільно. Я невинна, невільна, невидима, неподільна, глуздом втрачена, шита ликом міська божевільна, перестрашена вілом, снідом і суперклеєм. Панацея твоя, загальмована панацея, я довічно твоя, погульки кишенькова фея, безнадійно на вигадки хвора і на ідеї перейти на той світ. Де печеньки, де злі собаки? Забери мене, милий, в свої рятівні хаки, загорни мене, милий, у свій рятівний сірий. Нищ мене, дорогенький, винищуй, чим душ, з невірою. Мов кадри, і щас.